Загальнонаціональні канали об'єднались, щоб вчасно отримали оперативну та об'єктивну інформацію про ситуацію в країні. Лише перевірені факти. І починаємо з цинічних обстрілів Харкова. Російські окупанти застосували системи ГРАД. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. Написав, що цей злочин Росії повинен бачити увесь світ. Жахливий обстріл, на який не погодилася б нормальна людина. Ще раз доводить, це не військова операція, а свідоме знищення Росією, Кремлем, мирного населення. Це справжній геноцид українського народу. І з нами Тетяна Доцяк. Тетяно, це реально жахливо. Як все це сталося і яка ситуація у місті зараз? Вітаю, Петре, у Харкові. Сьогодні дійсно справжнє пекло. Ворог гатить градами. Люди бачили бомбардувальники. Окупант скидає, схоже, некеровані бомби. Гатить з градів, спальні райони міста, де мешкають сотні тисяч людей, діти, жінки, літні люди. Ворог лупить немов скажений Салтівку, селище Жуковського, ХТЗ, район Павлового поля, Клочківську. Саме тут, на Клочківській, ми бачимо одну загиблу жінку, є постраждалі. Попали в перемычку 9 этажа, уходили, кто как мог, спускались по подъезду, по лестнице. А я стояла в 5 метрах за хлебом, была очередь, и начал бомбить, но успела в магазин зайти. Страшно было очень, вот голову, ногу женщине оторвало, вот на меня кровь все попала. В іншому районі під обстріл потрапила автівка, вся родина загинула. Місцеві жителі, зокрема, з будинків на Отакара Яроша повідомляють, що ворог скидав касетні бомби. Інформація про поранених надходить з усіх куточків Харкова. За попередніми даними, 15 військовослужбовців доправлені до лікарні. Госпіталізовано 15 цивільних, одна людина померла в лікарні. Кількість загиблих стане відома пізніше. І інформація про загиблих і постраждалих надходить постійно. Ці цифри попередні. Русский мир, говоришь? Это уже почти рядом со мной. Влада міста й області не виключає, що за масованими обстрілами житлових кварталів може йти наступ на місто. Ворог гатить сьогодні цілий день. Буквально кілька годин тому снаряди прилетіли в приватний сектор на вулиці Шевченка. Це схоже на істерику, адже ворогу не вдалося взяти Харків. Нині місто повністю під контролем України. І так буде завжди. Петре. Тетяно, бережіть себе. Україна з Харковом, а Росія обов'язково відповість за усі злочини. Поблизу населеного пункту Хороше озеро на Чернігівщині вогнем з урагана наші військові затримали рух колони росіян. Їхні втрати уточнюються. Водночас путінські війська продовжують інтенсивний обстріл і Чернігова. Їхні плани з півночі напасти на Київ. Причому Росія продовжує свідомо вбивати цивільне населення. Адже знову в зоні ураження житлові будинки, приватні садиби і багатоповерхівки, повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. За її даними, приблизно о 12:20 протягом 20 хвилин ворог гатив по околицях Чернігова. В результаті виникла потужна пожежа біля епіцентру. Росія скинула вакуумну бомбу на Охтирку на Сумщині. Про це заявив міський голова містечка Павло Кузьменко. Вони заборонені Женевською конвенцією. Вибухова хвиля таких боєприпасів сягає кількох сотень метрів. Власне, таку бомбу ворог скинув на нафтобазу. Окрім того, вони продовжують навмисно нищити мирне населення. Окупанти цинічно розстріляли людей. Перед Чупаховкою на БТРі ворог розстріляв легковий автомобіль марки 99-й, УАЗ-99. Громадян викинули з автомобіля і самі пересіли туди і поїхали в сторону Чупахівки. Так що, будь ласка, війна продовжується. Представники України та Росії ведуть зараз переговори. Українська делегація прибула на місце перемовин в район річки Прип'ять о 10:30. До її складу увійшли міністр оборони України Олексій Резніков, голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк, глава делегації України в ТКГ Андрій Костін, народний депутат Рустем Умєров та заступник міністра закордонних справ України Микола Точицький. Головне питання перемовин – негайне припинення вогню та відведення військ з території України, зокрема з Донбасу та Криму, повідомив радник глави Офісу президента Олексій Арестович. Нагадаю, це перші переговори з країною-агресоркою з моменту початку повномасштабної війни Росії проти України.
А Україна подає заявку на вступ до Євросоюзу за спеціальною процедурою. Про це щойно повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він наголосив, ідея належить прем'єру Словаччини Едуарду Гегеру. І вночі президент Зеленський спілкувався про це із вищим керівництвом ЄС. Тож Київ розраховує, що рішення ухвалять невідкладно, адже українці давно довели, що є невід'ємною частиною європейської спільноти. Настав час закріпити це на папері. У Євросоюзі вже розглядають варіанти, щоб приєднати Україну до спільноти. Зокрема, створюють нову спеціальну процедуру для країни, яка пройшла війну та хоче стати частиною Європи. Голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що підтримує вступ України до Європейського Союзу. Каже, немає часу вагатися, а українці захищають європейські цінності. Україна бере участь у багатьох європейських процесах, наприклад, в інтеграції українського ринку у єдиний ринок Євросоюзу. Ми дуже тісно співпрацюємо, наприклад, в енергетиці та інших галузях. Згодом Україна має вступити до ЄС. Ця країна – одна з нас, і ми хочемо бачити її у європейській сім'ї. Європейський Союз постачатиме нам зброю, і це лише початок саме такої допомоги. А попереду ще більш серйозні та рішучі кроки, повідомив у своєму зверненні президент України Володимир Зеленський. Він також розповів про розмову з Урсулою фон дер Ляєн, президенткою Єврокомісії. Ми звертаємось до Європейського Союзу щодо невідкладного приєднання України за новою спеціальною процедурою. Ми вдячні партнерам за те, що вони поряд з нами. Але наша мета – бути разом з усіма європейцями. І головне – бути на рівних. Я впевнений, що це справедливо. Я впевнений, що ми на це заслужили. Я впевнений, що все це можливо. Володимир Зеленський заявив, в умовах воєнного стану учасники бойових дій, українці з реальним бойовим досвідом, будуть звільнені з-під варти і зможуть компенсувати свою провину в найгарячіших точках війни. Ще з деяких людей, учасників АТО, знімаються всі санкції. Основне нині – оборона. Коли я йшов в президенти, я говорив, що кожен з нас – президент. Бо ми всі відповідаємо за нашу державу, за нашу прекрасну Україну. А зараз так сталося, що кожен з нас – воїн. Воїн на своєму місці. І я впевнений, що кожен з нас переможе. Слава Україні! У Миколаєві ніч минула без вибухів. Напередодні ввечері влада повідомила, що літак, який злетів з Криму в напрямку Миколаєва, був збитий. Передишку містяни використовують із користю. Комунальники готуються встановлювати вікна і скло в постраждалі домівки. Волонтери шиють українські прапори для армійців і блокпостів тероборони. Завозять до лікарень медикаменти, продукти, одяг для поранених. Виготовляють коктейлі молотова і укріплюють блокпости на в'їздах до міста. Прямо зараз. Обустройство блокпостов для нашего Рогобальского мосту. Уже приехали бойцы. Ребята пользуются нашими укреплениями. Українські прикордонники і морпіхи, які боронили острів Зміїни і на пропозицію росіян здатися, послали їх подалі, живі. Однак вони в російському полоні. Про це заявили у військово-морських силах. Тож Україна вимагає, щоб Москва негайно повернула незаконно захоплених військових додому і не поширювала фейки, що Київ забув про своїх героїв. На російські окупанти зазнають шалених втрат під Києвом. Олексій Арестович повідомив, що з самого ранку і до другої години дня тільки на напрямку Ірпінь-Житомир наші військові спалили майже 200 одиниць путінської техніки. Знищуватимуть без попереджень. Столичний мер Віталій Кличко пригрозив усім, хто займатиметься мародерством, суворим покаранням. Він закликав киян у разі виявлення таких фактів і людей негайно про них повідомляти. Кияни, як тільки бачите підозрілих людей, мародерів, звертайтесь до правоохоронців та військових. Ми повинні згуртуватись, як ніколи. Дати відсіч і провокаціям в місті, і відсіч цій орді, куди яка сюди рветься до нас. Україна четвертий день бореться як Давид проти Голіафа, а українці демонструють надзвичайну силу та витримку. Лідерка партії «Голос» Кіра Рудик переконана, Україна обов'язково переможе завдяки єдності всіх громадян у протистоянні російському агресору. За 4 дні у Путіна не було жодної перемоги, але була безліч великих та маленьких поразок. І причина цьому – ми з вами. Наша відданість,
наша взаємопідтримка, наша хоробрість та воля до перемоги. І весь світ дивиться на нас і аплодує нам. Тому що ми не збираємося відступати. Ми не збираємося здаватися. Ми збираємося боротися, бити і перемагати. Російська пропаганда у відчаї продовжує поширювати фейки. Чергова брехня від окупантів, що вони захопили Запорізьку АЕС. Енергоатом це офіційно спростував. Наразі під контролем України всі 4 атомні електростанції – Запорізька, Рівненська, Хмельницька та Южноукраїнська. Вони працюють у штатному режимі, об'єкти під посиленою охороною. На Харківщині військові затримали міського голову Південного, його заступників, а також керівника місцевого райвідділку поліції, яких підозрюють у державній зраді. Ну і у Бердянську. Це для розуміння того, що у нас наразі відбувається у державі. Ми не дамо, я кажу ще раз, здавати жодного сантиметру нашої землі. І це не, знаєте, такі там просто слова. Військові далі попереджають. Це вони ще проявили лояльність, що їх затримали. Цитата. Розстрілювати будуть на місці. У Бердянську російський військовий розстріляв мирного мешканця, бо той не дав ворогові мобільний телефон. Ще один житель міста зазнав серйозного поранення. Напередодні в місто зайшли російські окупанти, але очільник міста відмовився співпрацювати із загарбниками. Він продовжує роботу підпільно. У соцмережах розповсюдили відео зі скупченням техніки росіян біля міськвідділу поліції Бердянська. А сьогодні з'явилося геть інше надихаюче відео, де мешканці міста, попри загрозу їхньому життю, вийшли на протест. Гуртом вимагають Путіна забиратися з України, співають національний гімн біля захопленої міської ради. Росіяни панічно знімають гроші з банкоматів та скуповують валюту. В країні справжня паніка. Долар обвалився до історичного мінімуму. Акції найбільшої фінансової установи російського Збірбанку на лондонській біржі обвалилися на 75%. Але це тільки початок. Російська економіка повністю ізольована. І росіяни вже почали розплачуватися за агресію проти України. У нас черги до воєнкоматів, а в Росії – до банкоматів. І поки наші банки навіть під обстрілами працюють і продовжують видавати готівку, зняти свої гривні в Росії вже вдається не всім. Ось там банкомат, який ще хоч якось гроші видає. Очередь два ряда вже, правда. Да, ладно, не зняти мені, походу, сьогодні тут нічого. Тіньков теж накладили. Ти що, да, його першим заблокували. Сбер, там взагалі вже грошей немає. І ти говориш, що все нормально, да? Все хорошо, все буде. За кордоном банківські картки росіян уже просто шматок пластику. Майже всі фінустанови під санкціями, тож ані зняти гроші, ані розрахуватися карткою неможливо. Ми зараз питались зняти гроші, і у нас заблокировані всі карти, і не залишилось налічки. У нас останній день, і потрібно заплатити за готель і дорогу. Але подорожі росіянам і так не світять. Своє небо для держави-загарбниці закрили 32 країни світу. Весь Євросоюз, Великобританія, Канада та Північна Македонія. Літати над територією ЄС та приземлятися там не зможуть навіть олігархи на своїх приватних джетах. Більше половини авіапарку російські авіакомпанії упродовж кількох тижнів мають віддати європейським лізингодавцям, бо ті розривають контракти. Свої власні літаки вони можуть здавати на металобрухт, бо Європа заборонила страхування і техобслуговування цих бортів. А без цього вони недалеко полетять. В аеропортах – паніка. Напрямую не летить на данный момент ни один самолет. Все самолеты в связи с ограничением воздушного пространства над Европой летят через Казахстан. Російський рубль розпочав піке. Зранку обвалився на половину. Центробанк уже встановив обмеження. Максимальна вартість долара може бути 90 рублів. Але банки ще вчора увечері почали торгувати зеленими по 192 рублі. Рятувати рубль нічим. Уночі
Захід застосував майже ядерну зброю, паралізував золотовалютні резерви Центробанку Росії, більше половини яких було в іноземних цінних паперах та на депозитах в банках країн Великої Сімки. Тож тепер Банк Росії підвищив облікову ставку одразу до 20%. Росіяни вже скоро побачать Радянський Союз, про який так мріяли. Тисячі людей потеряють роботу, збереження і так далі. Вот это та ціна, которую русские начинают платить. Это экономическая катастрофа. Если мы думали, сколько там еще лет империя будет существовать, то теперь она уже заканчивается. Світовий бізнес масово зупиняє експорт товарів до Росії, передусім технологічних. Дефіцит імпортного на прилавках російських магазинів гарантований. Ну і нарешті страшний сон бізнесменів Росії справдився. Свіфт теж відключають. Ми припиняємо експорт технологій до Росії. Ми зупиняємо можливості їх військових компаній залучати гроші на міжнародних ринках. Ми відсікаємо систему SWIFT від Росії саме для того, щоб вони більше не могли фінансувати свою військову машину. SWIFT – це комунікаційна платформа для банків всього світу, через яку проходять всі фінансові розрахунки. Відключення Росії від цієї системи заморозить повністю її міжнародну торгівлю. Банки будуть просто паралізовані. Перекази грошей за кордон та завезення валюти до країни стануть неможливими. Ну, хіба у валізах. Москва, Пітер жили в парадигмі великого відкритого світу, торгували з усім світом, мали фінансові взаємодії з усім світом, пользувались досягненнями цивілізованого світу, тими досягненнями, які зараз розтаптуються. І, в общем-то, тепер к ним буде закритий доступ. Забити останній цвях в економіку Росії може заборона імпорту їхньої нафти і газу. Європа почала готуватися і до цього. У Німеччині заявили про негайне будівництво двох LNG-терміналів, які дозволять повністю замінити російський газ на американський скраплений. Відповідальна, перспективна енергетична політика є вирішальною не тільки для нашої економіки та навколишнього середовища. Вона також має вирішальне значення для нашої безпеки. З цієї причини національні запаси вугілля та газу будуть збільшені. А також ми швидко побудуємо два термінали рідкого газу в Брюнсбютлі і Вільгемсхафен. Світ побачив справжнє обличчя диктатора і нарешті готовий вводити нищівні санкції, про які ми так молили. Усе це ми досягли завдяки одному. Ми показали всьому світові, що готові битися до останнього за нашу державу. І вони просто зобов'язані ізолювати цього монстра. Христина Гавриш, «Факти», ICTV. Ну, от щойно стало відомо, що перемовини між представниками Росії та України на кордоні з Білоруссю завершилися. Які її результати, ми розповімо у наступних інформаційних випусках. Ну, а наразі мара.